единогласно, даже без подсчета баллов, отдало свое сердечко и место конкретно этой компании. Это компания «Попелюшка». Нещодавно відбувся 10-й всеукраїнський конкурс клінінгових компаній «Майстер чистоти». А саме мукачівська клінінгова компанія «Попелюшка» повернулася звідти із черговою перемогою. Конкурс був у номінаціях «Майстер чистки текстилю», «Миття вікон», а також «Теоретична частина». У всіх конкурсах ми брали участь, і перше місце ми привезли якраз на ту тему, яка нам найбільш близька і найбільш улюблена. Ми отримали нагороду, от вона, почесно, «Майстер чистки текстилю». Це якраз по килимах і по меблях. Багаторічний досвід та грамотний підхід і якісне виконання роботи дають змогу клінінговій компанії «Попелюшка» вже 8 років зберігати лідерські позиції у області. Адже тут зроблять усе для того, щоб зберегти чистоту у вашій оселі. Починали ми із чистки килимів, ми працювали на виїзді, тобто ми у клієнтів на дому чистили килими. А потім ми прислухалися до побажань наших замовників і почали чистити килими вже у себе на місці. Якраз цей офіс, у якому ми зараз, це був наш перший цех робочий, де ми могли в день почистити від 2 до 5 килимів. І нам здавалося тоді, що це вже дуже багато. Ця нагорода, ми за неї боролися, ми таким чином в тому числі і самостверджувалися, тому що завжди є сумніви. Це складна процедура, чистка килимів, чистка меблів. Це потрібно знати і хімічні формули, і хімічні процеси, як воно відбувається, особливості по тканинах. І щоб це все знати, ми дуже багато вчимося, відвідуємо багато семінарів. І ця вже номінація, ця нагорода – це тільки результат роботи, яка була зроблена за ці 8 років. На досягнутому зупинятись не планують, адже постійне вдосконалення технологій і розвиток ринку змушують розвиватися і надавати ще більш якісні послуги кожного дня.